Час не летить, то просто ми не вічні. Час був і є, і буде на віки. То тільки ми гостюємо у вічності одну секунду, кажемо, роки. То тільки ми собі таки міркуємо, що люди всесвіт, крутиться земля довкола наших похотей і пристрастей, і кожен з нас то всесвіт, то стезя. А ми ніхто, точніше, гості блудні, котрих Господь в обитель запросив, аби ділили разом свята й будні, спожили хліб і вино, побули з ним. Час не летить, то просто ти не вічний. Час був і є, і буде на віки. Отож поводься у гостях по-людськи. Для чогось Бог хотів, щоб гість був.